здається, це наш новий друг. Звати його Шустрик. Він у нас був дуже злобний котик. Да, він на собаку нападав, велику чорну. А тепер він виліз. І бачив, що тут гуляють. І прийшов. Отак от нахабно. Нахабно пришльопав. Що, трус? Втік? Я тебе перехвалив. Пішли. Шустрик від нас вроді відчепився. Не піде з нами сьогодні тенясе. Ще малий. Сидимо, чекаємо кота. Кіт подався десь у джунглі. Може, тут і лишимо його. Хай собі. Спить. Нехай його жаба годують. Раз він такий розумний у нас. І Шустрик підростає. Може, і Шустрик з нами ходити буде. Не знаю, як він з Діксоном домовиться, але хто знає цих животних. Може, і домовиться якось. А спереду, а таке. Кася знову злякала якусь жабу. Йдемо на місяць. Поки що з чорним. Вона ж рудий. Десь не шпориться по берегу. Ми його звідси не бачимо. Ось ми. Знайшлися. Лазимо по берегу. Так, рогачики тут гарні, можна щічку почесати. Якісь хтось тобі лишив такого гарного рогачика. Гарного рогачика тобі лишив. Ах ти хвіст. Ах ти хвіст малий. Хвіст малий. Хвіст малий. Так. О, от що таке піднялася водичка. Діксон навіть вирішив попити. Обнімаки. Звіряки-обнімаки. Звіряки-обнімаки і почухаки. Кася їх вислідковує. Діксон водичку п'є. Так, звірі. Сьогодні ми не тікаємо нікуди. На те, що вчора, так? Ах ти, злодюка. Ти мордок собачий. Ти собача морда. Береш багато жабів. То одна-дві. А тут заголосили. Прямо таки. Ну так, коротше, сидимо. З розумінням моменту і ситуації. Дякіше? Да. Ми дотуємо. Так, Дікс? Давай.
що ви там в позу стали? Так, ми зараз закінчуємо наше відео. Темно. Каже, мікроон літає. Не знаю, що воно далі буде. Дякісь. Каська, мабуть, десь буде губитися в темряві і пропадати.